Миють, нарізають перець, натирають буряк. Далі складають все до каструлі і тушкують до приготування. Готуємо для хлопців борщову заправку. Там у каструлі я вже положила цибулю, морку потушилася, бурячок. Тепер буду додавати перець, потім томати буду додавати. І все в місті буде тушити 40 хвилин. Ну і потім вже в банки будемо закатувати. Так, вже понад тиждень свалявчанки готують для військових борщову заправу і традиційну закарпатську аджику. Пані Яна розповідає, ідея приготувати та законсервувати домашні страви для оборонців виникла у її мами. Потім вона пропонувала мені, як би організувати, щоб банок було багато. Но. Я кажу мамі, давай, так як я фуд-флоріст, букети виготовляю, у мене вже багато в інстаграмі підписників і у фейсбуці. То кажу, мамі, давай я напишу, мене вже знають, мене вже більше читають, позиравуть по історіях, так то. Я напишу, а вдруг піде. І я буквально, може 2 години. І все, як понеслось банки, куди дзвонити, куди скидувати гроші. Місцеві жителі підтримали ініціативу, відправили чимало овочів для приготування консервації, кажуть волонтерки. Мені просто дзвонили, будь ласка, можете за грошима, за банками, я хочу продукти купити, я хочу то, і каже, так мені постійно дзвонять. Та й кажу, супер, та ми так, і то буквально 2-3 дні, у нас вже 4 міха банок, ящики, моя повна машина забита банками, продуктами, все, що не хочу. У нас і на базарі там є така Зоряна, але фамілію не знаю її, дуже молодець, позвонила зразу. Ми поки що заготовляємо, потім як буде партія. Вже така 100 банок плануємо, ну не знаю як, десь Бог хотіли, буде більше. У одній такій заправці для борщу буряк, морква, цибуля, перець, а ще й зелень. Лишається додати тільки картоплю і смачний обід готовий. З одної порції виходить 10 банок, півлітрових. А так на день робимо 2-3 порції, як вже на поцілу, як встигаємо. Дуже ми вдячні людям, бо дуже люди розположили свої серця для допомоги. Ми се нуждали в банках, ми хотіли своїми зусиллями, але Бог вирішив по-другому, заохотив людей, і дуже багато людей приєдналося. Ми дуже вдячні, бо їх допомога для нас дуже важлива. На кухні допомагає і пані Лариса. У жінки 2 брати служать у лавах Збройних сил України. Каже, хоче передати бійцям відчуття дому хоча б за допомогою улюблених страв. Їм багато там привозять допомоги, і вони дуже вдячні, і кажуть, що це підтримка, якої їм не вистачає, яка їм треба, і яка їх надихає. Вони знають, що вони там не самі, вони розуміють, що їх підтримують. Для них то дуже важливо. Волонтери вже знають, куди відправлятимуть заготовки. Наразі чекають найближчої відправки на схід, аби передати військовим закарпатських смаколиків. Ми запланували зробити 100 банок аджики, 100 банок борщової і 100 банок лечу. І будемо відправляти на 24-ту, на 128-му. І є в нас такий друг Максим Андрійчук, якому ми теж хочемо відправити, щоб вони там мали чим поживитися. Тобто борщова заправа – це дуже добре і корисливе, ну і який борщ може бути без борщової заправи. Роблять заготовки всією родиною та разом з друзями. Пані Яна каже, поставили собі за мету зробити 100 банок борщової заправки, аджики та лечо. Адже їхня мета – підтримати військовослужбовців. Переконані, коли після виконання завдання захисник хоче перенестися на хвилинку додому, то варто просто залити ці заготовки окропом, скуштувати смачні закарпатські страви та відчути домашній затишок і турботу рідних людей.